Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, і пес Бурбес. Пес! Усміхайся, пес! Пс-пс! Спекотно йому. Відосик про штуку, з якою я стикнувся, коли почав експлуатувати машини і, відповідно, заправляти. Так, в Рембаті я з тим не стикався. Здавалося б, єдиний контур баків десанту і центрального баку ти мав би заливати в один з будь-яких баків, і рівень мав би ся вирівнювати, бо він спільний, там, ну, трубопроводи, дренажні, згори, знизу. А так воно не працює. Воно не працює. От ми набрали, наприклад, цієї машини, тут вже воно ось стояло і аж побігло. А тут ще було нормально низько. Я просто потім пішов по камеру, і поки приніс камеру, то воно вирівнялося. А чому я показую саме цю машину? Тому що ця машина з капіталки. Не так давно. Тобто цей прикол на машинах не тільки старих, а й на нових. Ну, з капіталки, так? Тобто ти заливаєш і не вирівнюється. Рівень швидко. На деяких не вирівнюється, ну, фактично, зовсім. І от дуже мені цікаво, ну, це, що це? Тому що малий перетин трубок, що їх сполучають? Чи чому це ось так? У кого є які думки, зауваження? Бо я ж кажу, там зараз вон набирали машині, понабирали баки, а за рівню пального скільки було, стільки залишилося. То заливали одразу в середину. І ще мені цікаво, ну, рівень же пального у нас все ж таки спільний для єдиного контура. І для таких ситуацій, коли з баків не потрапляє туди, то відповідно рівень нам показує тільки насамперед і тільки в центральному баку. А в десанті, це скільки там, літрів по 45-50 в кожному, не показує. Так, от така цікава штука. У кого є які думки, зауваження з цього приводу, діліться, будь ласка. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Як і кліщі у цього песа. Пес! Всіх кліщів позбирав. Пес!